Всім привіт! Встановив вже генератор, плюс-мінус на своє місце. І тепер у мене аж два генератори. Навіщо мені аж два генератори? Діло в тому, що коли я брав перший генератор, ось цей, то думав, що буду користуватись їм максимум один раз на місяць. Він потужний, він дає 5,5 кВт. Він зварювальний, тобто на ньому написано в його характеристиках, що його можна використовувати під зварювальні автомати. Але він жере приблизно 1,5 літри на годину. І в сучасних умовах це трошки дороговато для мене. Через що десь на початку цього місяця я почав шукати ще якийсь генератор, але менш потужний, щоб зекономити по пальному. Тому що зазвичай, коли я працюю, мені там треба світло, болгарка, дрелька і все. Дуже рідко, коли щось прям так прижимає, що треба прямо аж зварювальним автоматом користуватись. Тому я вирішив знайти якийсь інверторний генератор, тому що інверторні генератори зазвичай економніші. Почав шукати і зрозумів, що немає генераторів в Україні. Тому з дуру купив дуже дорого ось цей Target. Чому з дуру? Тому що переплатив дуже багато грошей. Заплатив я аж 64 тисячі гривень, бо думав, що все, капздець. У мене просто така ситуація, що якщо ламається цей, а він може поламатися, то все, робота стане і це буде дуже погано і неприємно. Тому я вирішив, що вже візьму цей дуже дорогий, але він все-таки є і він все-таки буде. Тому що я підозрюю, що ремонтувати зараз генератори швидко ніхто не може. Тому що у всіх генератори, у всіх вони ламаються, тому і черги на сервісних центрах, мабуть, дуже великі. Тому я вирішив перестрахуватися. Як в минулих відео я казав, цей генератор у нас без гарантії. Парам-пам-пам. Взагалі, я був в шоці, вже як є, так є. Такі часи. Закликаю всіх не купляти без гарантії. Не треба заробляти людям, які беруть дуже багато грошей, а це дуже багато грошей, і роблять це без гарантій. Чому? Тому що є де купити з гарантією. Я продзвонював потім дуже багато у кого, і дуже багато знаходив людей, які кажуть, гарантії від офіційного виробника немає, але ми можемо дати гарантію і даємо гарантію від нашого магазину. Тобто, якщо у вас щось ламається, то ми вже будемо ремонтувати. Це вас збереже на всяких там проблемних моментах, бо я знаю, що дуже часто навіть новий генератор, ви його купляєте, а він раз і щось не так робить. Раз і все. Треба, щоб хтось міг допомогти, щоб можна було комусь хоча б подзвонити, щоб він вам сказав, там, зробіть то-то, то-то, перевірте так-то, так-то, і так далі, і так далі. Тобто, ще нюанс ось саме цим генератором був у тому, що якось ради цікавості я почав шукати в Ютубі якусь інформацію про ці генератори. І дуже якось зненацька я знайшов канал чувака, який продає ці самі генератори прямо ось зараз за 43 тисячі гривень, здається, розумієте? Тобто я на тижня-два раніше купив у іншого, я так зрозумів, перепродажника, чи що воно там, не знаю. Сам винен, да. Але закликаю не робити таких помилок інших людей. До речі, там, де на Ютубі я знайшов, там теж він без гарантії іде, але сума вже більш-менш зрозуміла, і позиція людини така, що гарантії немає. Не хочете? Не купляйте. Бо тому що вони знають, що все одно куплять. Тому закликаю підтримувати грошима людей, які стараються, які намагаються зробити якийсь сервіс, які хоча б кажуть вам, що це не офіційна гарантія, але ми щось будемо намагатися зробити в разі якоїсь проблеми. Така моя думка. Забув трошки додати. З приводу купівлі генератора без гарантії. Дивіться, коли я шукав собі генератор, то було відчуття, що їх просто не буде. Але при цьому мені навіть деякі продавці казали, почекайте до середини грудня, там щось з'явиться. Але, знаєте, розраховувати на якусь інформацію від когось, кого ти не знаєш, і вони тобі кажуть, там щось з'явиться, не можна.
в таких питаннях, від яких залежить функціональність твоєї роботи. Тому я от і вирішив зробити такий крок, що взяв дуже дорого, але взяв те, що було. Але, шукаючи потім, вже всередині грудня, я дійсно зрозумів, що з'явилося набагато більше пропозицій. І реально я продзвонював, питав, гарантія, не гарантія. Реально багато хто дає з гарантією. Навіть там півроку, якщо дають гарантію, це дійсно теж мало. Але все одно, це хоча б щось, на що ви можете опертися і у випадку якоїсь проблеми вам допоможуть. Зробив я газовідводи на вулицю. Я не знаю, чомусь мені під минулим відео сказали, що це вкрай небезпечно робити. Дивіться, да, оце в мене кімната, в якій я не знаходжуся. Це у мене як складське приміщення. Це не те приміщення, в якому я постійно знаходжусь і працюю. Тобто якісь вихлопи трошечки є тут в приміщенні, але, як я і казав, є приточна вентиляція, звичайно, ось там на вулицю. По-друге, я відкриваю ці двері, коли працює генератор, бо він дає тепло і краще провітрюється. Плюс газовідвід на вулицю. В минулому відео я показував, як воно на вулиці. Ну, давайте зараз іще раз подивимося, що ж у нас там на вулиці. Газовідвід обов'язковий. Якщо ця штука стоїть у вас десь в якомусь приміщенні. Ось ця кімната у мене якраз, де зазвичай я знаходжуся, і, звичайно, тут я не ставив генератор. Взагалі-то, спочатку я поставив генератор в цьому кутку, а це якраз місце, де я теж часто працюю. І я спочатку подумав, що це буде норм. Але було не норм. Воно трошечки давало свого запаху, було неприємно. Хоча, з іншого боку, генератор давав ще тепло. І це було досить цікаво, тому що він так нормально обігріває цю кімнату, наприклад. Хоча дає ці трохи гази. Так, на вулиці у нас йдемо. Зараз генератори виключені. Ось. Це від великого генератора труба, це від маленького. Все воно виходить в такій от довгій залізній трубі, для того, щоб, якщо щось впаде, сніга навалить і так далі, ця штука його тримала досить міцно. Тобто я від стіни відійшов десь на метр. Не знаю, чи це потрібно прямо відходити від стіни. Я подумав, що може для чогось це буде не завадить, типу. Вот. Так що ось так у мене виходять ці вихлопні труби від генератора. Це в мене жужжить цей. Кондьор жужжить. А на відміну від різноманітних продавців, які деруть гроші просто безбожно і дуже некрасиво, компанія Intertool запустила нові акції, нові знижки аж до 43%. Я вже досить довго користуюся деякими інструментами від компанії Intertool, і от хочу сказати, що такий наборчик, він пригодиться кожному мужику. Неважливо, чи є у вас машина, чи нема у вас машини, чи є у вас гараж, чи нема у вас гаража, чи є у вас майстерня, чи нема майстерні. Воно вдома 100% колись знадобиться. То будете якісь меблі перероблювати, то треба буде, не знаю, двері якісь відкрутити, закрутити і так далі, якісь полочки повісити. Воно все треба. Тому закликаю перейти і подивитися, чи є щось підходяще для вас на сайті intertool.ua. Ось граю з такою викриткою маленькою. Вже декілька разів. Вона мене прям виручала. Цікавий інструментик, поки що я його освоюю, бо там є різноманітні насадки, з якими я би хотів іще погратися. Також мене регулярно виручають ось такі акумуляторні. Я взяв з такими великими акумуляторами світлові ліхтарі, хоча, здається, їх вже чи розкупили, чи вже зараз розкуплять. Тому, знову ж таки, посилання під відео, хто хоче встигнути купити щось дуже гарне і дуже недорого, то переходьте на сайт компанії intertool.ua.
По генератору мені ще важко щось сказати гарне або погане. Але от із таких нюансів, які я наблюдаю, наприклад, чомусь при роботі навколо цієї кришки у мене регулярно п'ятно, таке пляма з бензину. Я не знаю, чого, тут воно мокре постійно, бо така сама система ось є ось тут, і плями бензину немає. Тобто, розумієте, це не від того, що ви наливали і трошки налили, і потім ця пляма є. Ні, тобто я ось останній раз залив акуратно, все протер, все витер, тут теж все витер, він попрацював і все одно воно розхльопується. Тобто таке у мене відчуття, що воно просто розбризкується всередині і потім починає сюди якось трошечки підтікати. І це не важливо, чи бак взагалі типу, повний, чи він наполовину, чи він там майже на ісході. Чому так, не розумію. Далі включення. Включається він непогано, зараз покажу. Але є приколи з обертами. Тобто плавають оберти. Здається, так це називається. Зараз покажу, в чому суть. Видвигаємо цю заслоночку, перевіряємо цю штучку, що вона в правильному положенні. Включаємо, заводимо. Чомусь, поки я не заведу цю заслоночку, ця червона ліхтарик, ця червона лампочка показує, що йде перегруз. Досить дивно, тому що яким чином робиться перегруз, я не розумію. І ось якщо я заслонку задвигаю повністю, то буде наступне. Нагрузки взагалі на нього зараз немає. Ось зараз ще більш-менш рівно він працює. Все одно починає. Можливо, це залежить від економ-режиму. Ось є економ-режим. Зараз його вимикаю. В економ-режимі без нагрузки стоїть і починає випендрюватися. Чого? І саме цікаве, що подзвонити мені тепер нікому, тому що гарантії ніякої немає. Працював, я цю задвижку задвигаю не повністю. І тоді він працює майже ідеально. Тобто, наприклад, вдома у мене інверторний генератор фірми Weekender, там ви його включили, раз, і він рівнесенько собі працює. То цей же постійно у нього плаваючі обороти. Причому зараз, перші рази, коли я включав, було взагалі таке потім тихо, потім тихо-тихо. Якщо заслонку не закривати повністю, на цьому генераторі Tagred, то воно майже рівно, але все одно я працюю і чую, що він так раз, вверх, потім вниз, вверх, потім вниз. А працює, наприклад, тільки лампочки і все. Тобто, зрозуміло, що коли ви включаєте болгарочку, там якусь, він так і вирівнюється. Це нормально. Це досить нормальна ситуація. Але коли просто нічого не включено, от зараз, наприклад, нічого не включено, зараз у мене від сіті зроблено, то якби з цим проблема. У мене АББ перемикач, тобто я не можу фізично включити
одночасно і сеть, ну, як це українською? Ой. Ну, коротше, електрику, що приходить, і генератор я не можу включити одночасно. Тобто воно спочатку на нейтрально все вирубає, потім на генератор. Ну, зараз я не буду перемикати. Так що генератор виглядає прикольним, запускається досить легко. Тобто ви бачили, що він раз, і він коли був новий, він приїхав, отак от дьорнув трошечки, він завівся без питань взагалі. Єдине, що чомусь в його документації не було прописано, через скільки годин треба замінювати масло. Тобто я все там передивився, не було прописано, досить дивно. Тому що зазвичай пишеться, що на перші, наприклад, 20 годин роботи, і ви повинні замінити масло. Потім кожні, наприклад, 50 годин роботи. Так, зараз буду його вимикати. Вимикаємо. От. І зупиняється він якось в кінці, ви чули, так раз і різковато. Коли це я запускаю, то так він не робить. Ну, наприклад, давайте цей запустимо. Окей, хорошо. Ось наша заслоночка. Ось там витягнув. Як цей у нас запускається? Раз. Так, вроді все. Це зараз вимкнуто. Ну, взагалі він не підключений, бо, бачите, я маленький підключив. Ну, зараз неважливо. Запускаємо цей. Дуже рівно працює. Ну, ось він працює. Просто рівно працює, просто тобто рівно так. Немає цих коливань з обертами. І, до речі, вимикається він. Дивіться, зараз я коли вимикаю його. Зараз вимикаю. Тобто йому нічого не заважає до самого кінця докручуватись. Розумієте? Коли цей вимикаю, таке відчуття, що в кінці його щось тормозить, гальмує так, раз і в кінці жорстко. А тут же він докручується, скільки йому треба. Вимикаємо. Зазвичай на цьому, якщо його виключати під напругою, ну тобто у нас включене світло, наприклад, да, я вирубаю так, тоді він гасне точно так же, як цей. Його, типу, от він до кінця намагається видати цю генерацію електроенергії. Але якщо його тут от потушить, тобто off, тобто так дає він напругу, так він не дає напругу. Все. Я оце вниз обрав, виключив, все, красота. То тут же я вимикаю, зазвичай іду там на щитку, вимикаю, щоб не було подачі електроенергії в мою майстерню, і тоді вимикаю його вже кнопочку. Але все одно в кінці він щось викаблучується, щось мігає тут. Чого воно мігає, чи це погано для нього, чи він здохне через це. Не зрозуміло і спитати ні в кого, тому що продали його без гарантій. Я ще точно не замірив, але здається, він бере приблизно літр на годину. Але я ще це ще буду перевіряти. І тоді ще раз скажу. От. Попрацює ще, бо я ще і перше масло не злив, тобто він якраз десь оце доробить 20 годин приблизно, і я заміню перше масло, першу оливу. До речі, зробив ще цікаву штуку, не знаю, чи я показував, чи ні. Зараз давайте відкрутимо, мабуть, да? І подивимося. Так. Дивіться, суть у тому, що коли у мене вимикало світло і працював генератор, щоб зрозуміти, чи є у мене світло, мені треба було брати оцю викрутку і ось сюди тикатись, отак от викруткою прямо от в щиток туди тикати і дивитись, чи є світло, чи немає. Тобто, якщо воно горить, то світло є. Якщо не горить, значить світла немає. І коли світло увімкнуть, я не узнаю. Але я зробив наступне.
ось ця жила, оце приходить жила, це у нас обленерго, коротше. І на неї накидушечка така спеціальна. Тут накидушечка, потім сюди це 0 називається, здається. І пам! Тобто у мене є спеціальна лампочка ось ця. Що коли ось вона. Коли вимикається світло, я її врубаю, вона, звичайно ж, не включається. І включиться тільки тоді, коли у мене з'явиться світло. Тому я одразу зможу зрозуміти, що мені не треба цією викруткою лізти туди в провода втикатися. А я зрозумію, є світло, обленерго дуже дякуємо за вашу роботу. І я тоді виключаю генератор і включаю світло. Таким чином я більш економно працюю, тобто не буде таких нюансів, що я, наприклад, півгодини працюю, світло вже є, я про це не знаю, у мене працює генератор. Ось така штука. Ось така накидна штучка. Ось купив її. Прикольно. Схема працює. Вот. Тут у мене 6 каністрочок. До речі, досить цікавий такий експонат з таким носиком. Прикольний. Можна самому досить чітко так заливати і нічого не розхльовується, не розплескується. Не треба там одною рукою тримати лейку, другою рукою каністру. Досить зручно, прикольно. Тут у нас стоїть всяке цікаве, але найцікавіше ось це. Коротше, поки там знижки, вирішив ще взяти таку от, це лебедочка. Інтертулівська теж. Вона там може зусилля робити 900 кг, щоб щось перетягувати. Вона б мені дуже знадобилася, коли я перетягував цей 2-тонний молот. Вона б мені реально тоді допомогла. Але молот вже стоїть, і я оце вирішив взяти лебедку. Ще взяв теж у них таль у Інтертула. Нормальні ціни. Поки є, підіть купіть, якщо щось треба. На 3 тонни теж може буду щось робити з молотом. Або з пресом, то щось піднімати. Думаю, візьму зараз, бо потім буду дуже жалкувати, що не взяв. Бо я, наприклад, дуже жалкую, що я не взяв у них, болгарку на акумуляторах. Є капець. Мені так жалко, що я не можу тепер взяти під свої акумулятори інтертулівські болгарочку. Пацани, Інтертул, привезіть болгарку, я куплю просто. Не треба мені засилати, я просто, піду і куплю у вас. От вже до чого дожилися. Щоб блогер щось купляв. Привезіть болгарку на акумуляторах, пожалуйста. Так, ті, хто слідкує за лайв-каналом, знають, що є такі два нововведення невеличких. По-перше, патрони мають доступ до відосів про нагайний проект. Тобто зараз я роблю армет силікований, і для патронів я роблю окремі відоси про те, як воно проходить, з якими там нюансами я стикаюся. Ці відео будуть доступні для усіх, але вже після виходу основного відео. А поки що воно доступне тільки для патронів. Це буде така серія відосів, які я буду вже публікувати в загальний доступ, коли, як я казав, вже буде основне відео. По-друге, на лайв-каналі я проводжу іноді стріми з цікавими людьми, з якими мені реально просто цікаво потеревенити, поспілкуватися. І ось вже було 2 стріма з Владом Дуелянтом. Це Влад з каналу Байки Дуелянта. Ми там такі поки що теми вибирали досить дивні. Мені здалося, бо ми реально перший стрім. Я такий подзвонив спитати, а чи не проти ти іноді робити якийсь стрім? Він такий, да, я не проти, там щось ми поговорили, потім каже, от тут якась тема така, от у мене знайома питала. Я такий кажу, та давай зараз зробимо стрім. І, коротше, зробили. Вот. Вже 2 стріма є, і я планую, що це такі штуки у нас будуть регулярні. А до того ж, я би хотів, щоб ми навіть могли з вами, з глядачами, обирати теми, на які ми будемо спілкуватись. От, наприклад, зараз поки що є 2 теми, претенденти на обговорення на стрімі. Це турнір з Гри престолів, або інша тема – обладунки для Відьмака.
Яка тема вам більше подобається? Яку б тему ви хотіли би розглянути на такому стрімі між мною і Владом? Бо я, як обладунковий майстер, щось розуміюся в обладунках, якими вони були, якими вони є і як вони працюють. А Влад розуміється в фехтуванні. Причому в фехтуванні, як фехтували в середньовіччі, а як фехтується сьогодні. Досить цікаво можна потеревенити. Я думаю, що теми для стрімів я винесу на голосування в спільноті на Ютубі. Ви зможете просто проголосувати, і тоді ми будемо розглядати саме те, на що зібралося більше голосів. Ну, як зазвичай, дякуємо ЗСУ за те, що дають можливість нам працювати. Дякуємо всім, хто підтримує енергосистему України в робочому стані. У мене сьогодні ні одного разу не вимкнули світло. Ну таке. Також дякуємо патронам, які підтримують мою творчість на Патреоні. Як ви знаєте, на період війни гроші з Патреону я передаю волонтерам або щось закупаю для хлопців, які на передовій, в общем, для нашого ЗСУ. Дякую патронам за таку можливість. І також дякую компанії Intertool, яка не жмотиться і робить нормальні знижки на сайті. Переходіть, подивіться самі. Всім пока.